Валерий Георгиевич перед игрой всегда говорил в раздевалке, говорит, мне все равно, что будет сегодня. Дождь, снегопад, камнепад, но мы «Спартак» должны обыграть. Они, как говорят, проиграйте еще каким-то двум командам, но только у ЦСКА выиграйте. Повыдирали там пол Лужников кресло. Кресел затянуло там такой дымкой сумасшедший стадіон, що там грали минут 10 вообще как в тумані. Останні штрихи цього полотна, традиційна нецензурщина, бійки фанів з ОМОНом, знамениті махачі, є повний портрет головного бренду російського клубного футболу. Те, без чого можна обійтись, але неможливо уявити останні десятки років протистояння ЦСКА «Спартак». Всі ми знаємо, що скоро состоїться событие, которое приводит в ужас всіх росіян. Фани ЦСКА йдуть в ногу з часом. До матчу проти головного ворога інтернет-відеопрев'ю власного виробництва. Головне завдання – висміяти суперника. Слів тут можна не добирати, головне наприкінці – переконати. 30 апреля, стадіон Лужники, 2 часа дня, трибуни де! А за скільки днів, ну, як правильно, там рахунка? Смотря скільки народу. А, ну, хорошо, к этому матчу. Ну, к этому матчу. Не за 13, да. Представники наймасовішого фан-руху «Спартака» – великі прихильники банерного мистецтва. Черговий витвір у стадії розробки. Секрет наразі показати, але ж є що згадати. На стіні історичне фото із драмою, але хеппі-ендом. Кілька років тому це полотно творили цілий тиждень, але мало не втратили вночі перед грою. Приїхали там хліган ЦСКА, кинули фаєр. От. Что-то плеснули там, не знаю, зажигательной смесью, наверное, тоже, потому что там выгорела целая дорожка там шириной 1.5 метра и длиной 20 метров. Сначала думали, что все пропало, потом созвонились, там все ребята приехали, там кто там ткань привез, кого был в закромах, кто там краску, и, в принципе, вручную все это зашили нитками там, вот, и закрасили. Представитель московского «Спартака», 6 лет в околофутболе. Хуліган ЦСКА 7 лет драк. Вони призначили зустріч у темну пору доби, без жодних імен та облич. Товариші у звичайному житті і вороги у своєму незвичному хобі. Це наш образ життя, це бешеный адреналін, який дозволяє нам реалізувати свою любов к клубу, вот, именно свой потенціал, молодежный, свой задор. Убивай, блядь! Убивай, нахуй! Кто-то там на роликах катается, кто-то на лыжах ездит. Каждому, как говорится, свое. Нам больше, так сказать, по нутру это. Так как это, опять же, воспитание своеобразное. У них неписаний кодекс правил і тверде переконання. Мовляв, лише так пізнається справжній чоловічий характер. Свої зламані носи, ребра і численні струси мозку описують буденно. Майбутню бійку перед матчем ЦСКА «Спартак» як неминучу. Завтра буде своєобразна війна між двома лагерями, двома фанатськими лагерями, хуліганськими іменно. От, так що не сумнівайтеся, завтра Москва буде кипіти. За годину до старту гри поруч зі стадіоном – це одне з небагатьох слів, які можна цитувати. Чим для них є це протистояння і чому вони так ненавидять одне одного, обом суперникам важко пояснити. Простіше таким знаменитим російським лексиконом описати. Чому «Спартак» – самий такий суперник? Ну, дербі. Если мат, то нормально, можно. Да, да, это, ну это положено вроде как бы. Тимоха, пас! Не, пас, давай! За что «Спартак» так не любите? Не, жизнь у нас такая тяжелая. Наскільки принциповою є битва ЦСКА «Спартак» свідчить історія, а точніше її яскраві факти. Від 2001 до 2008, 7 років, 14 матчів поспіль «Спартак» не міг перемогти ЦСКА. Знаменна для червоно-білих фанів подія сталася 1 листопада 2008 року, після чого «Спартак» навіть випустив спеціальну футболку із пам'ятною на ній датою. Після цього спартаківці ще раз перемогли свого запеклого ворога, але надалі і до сьогодні всі решту три матчів програли. Ще трохи такої статистики, і спартаківцям варто замислитись над новою футболкою і з новою на ній датою.
Обидві фанатські трибуни упродовж матчу були на традиційному рівні. Підбадьорювали і банерами, і голосовою підтримкою, але на полі їм так і не віддячили. Загалом нудний матч фани вирішили урізноманітити своїм значно цікавішим протистоянням на верхівці трибун. Але 3,5 тисячі правоохоронців цього разу спрацювали на відмінно. І ті кілька десятків виламаних крісел – проста буденність. І не таке лужники переживали. Від такого шоу пожвавішав «Спартак», забив зусиллям бразильця Арі і втримав дещо несподівану перемогу 1-0. На радість нашому Андрієві Деканю перший сухий матч у дербі і перша його перемога над ЦСКА. Дербі є дербі, то есть, как бы, это совсем отдельная категория матчей. Але відпочинок цього року в травні їм усім тільки сниться. За якихось 10 днів вони знову зійдуться. Вже під афішею півфінал Кубка Росії, але із незмінним антуражем. Матчів ЦСКА проти Спартака, на думку фанів, багато не буває. Інакше, куди має вихлюпнути свою нестримну енергію ця загадкова російська душа? Знаю.